підкріпилися смачненьким. Слинка потекла, всім апетиту це нагнало. Сподіваємося, що ви смачно поснідали, набралися сил і енергії, тому що сьогодні маємо дуже багато справ і впевнена, що сили знадобляться. До прикладу, пропонуємо вам зателефонувати до нашої студії трошечки пізніше, хвилинок через 30-40, і давайте отримати два квитка. Так, вчора ви трошки спали, трошки халявили, тому сьогодні тонізуйтеся, зателефонуйте до нас, коли ми скажемо старт, і зможете отримати два квитка до найбільшого кінопалацу нашої області. Якщо нам не телефонують, ці два квитка, ми з тобою йдемо в кіно. Обіцяєш? На зло твоєму чоловіку. Йдемо в кіно вдвох. Не слухай його. Друзі, не слухай його. Не руйнуйте сім'ї. Я люблю тебе дуже сильно. Не руйнуйте сім'ї. Навіщо ти так не вносьте ось це зерно роздору. Телефонуйте 067-01-2-01-21, сходіть в кінопалац «Мир», найбільший кінопалац, як правильно сказала Каріна, Вінницької області. Перегляньте гарні фільми, зараз там, до речі, досить цікаві речі відбуваються, все, це буде трішки згодом. Зараз швиденько дивимося астрономічний прогноз від Марії Федорівни Левченко. Знаєш, що буде смішно? З ким якщо, можна? Якщо твій чоловік зараз зателефонує, алло, я хочу в кіно піти. Так, дивимося, що там буде відбуватись 4 грудня і що там віщують зорі. Після цього повернемось. А будь я з ним розберусь зараз. О, так, да, вона розбере. В День Марса мої найкращі вітання. Сьогодні 4 грудня. Велике 12-те свято введення в храм Пресвятої Богородиці, коли у праведних Йоакима і Анни після 50-річного безплідного шлюбу накінець-то народилась дочечка така довгожданна. Вони пообіцяли віддати її Богу у служіння. І коли їй виповнилось 3 роки, відвели її у храм Єрусалимський. Поставили її на першу сходинку і по таких крутих сходах вона піднялась аж на 15-ту, де її зустрів Захарія, первосвященник, батько знаменитого Іоанна Предтечі. На введення кажуть, якщо холодно, то і зима буде холодна і сувора, а літо буде дуже спекотне. Які на всі великі свята, на різдвяні, новорічні, сьогодні існує право першого полазника. Тобто наше подальше життя, бідне воно чи багате, залежить від того, хто першим до нас сьогодні прийде в дім. Якщо це прийде молодий, гарний, здоровий, успішний хлопець, значить життя буде вдалим протягом року. Сьогодні надзвичайно гарний, сприятливий день, день Нептуна. Тобто він тісно пов'язаний з водою, отож показані сьогодні всі види водних процедур. Звичайно, дуже добре розпочати вже сезон моржування, якщо є у нас такі хоробрі люди в Вінниці. Ну і, звичайно, добре побувати і в лазні, і в сауні, і в ванні теж непогано. Сьогодні ви можете отримати дуже цікаві звістки від своїх рідних, знайомих. І дуже добре відвідати сьогодні і органи самоврядування, побувати в різних бюро, інспекціях. День цьому сприяє. І знову ж таки, сьогодні не хваліться своїми досягненнями, щоб не нажити заздрісників. Місяць рухається по знаку Скорпіона. Ми стаємо дуже критичними і до себе, і до оточуючих. Сьогодні наш організм потребує вуглеводів, чогось смачненького, борошняних виробів, овочі, фрукти. І нехай всіх наших добрих справах нам сприяє розташування небесних світил.